Коли це все розпочалося, в райдержадміністрацію видавали зброю. І коли всі отримували зброю, я теж одна з жінок, котра її отримала. Я чесно кажу, що якщо треба буде, візьму зброю і буду захищати своє місто. Наша історія розпочалася, да, в 2014 році, коли ворог напав на нашу неньку батьківщину, і кожна родина, мабуть, думала, да, яким чином вона може допомогти. Спочатку чоловік пішов до військкомату, але його не взяли за станом здоров'я. І ми почали займатися волонтерством. Відвозили, ми працювали тоді в громадському харчуванні, у нас були консерви, їжа, всякі такі речі, і ми відвозили. Навіть одного разу ми їздили з дітьми, з старшими, з малим сином, для того, щоб вони теж розуміли, що коїться. Прогресувала ця війна, і у чоловіка, да, ну, так вийшло, да, він пішов воювати, його вже взяли, він воював в батальйоні «Патріот» 43-й бригади. В 2017 році, да, в році, в червні, так сталося, що ми з ним побалакали по телефону. Він каже, що у нас прийшов, каже, ми відповіли і очікуємо, що зараз буде на нас якийсь обстріл. Ми побалакали з ним якісь там речі домашні, там, про дітей, про все, про якісь його там плани. І він більше не відповів. Зранку на роботу прийшли його друзі і сказали, що він загинув. Цей пункт називався Нікополь, да, що дуже так, взагалі, якось так, як це сказати, символічно для, ну, для нас, для нікопольчан, що саме на ньому він загинув. Він закрив собою молодого хлопчика, йому було на той час 19 років. У Колі було куча планів на життя, да, і він був дуже цікавою, і дуже цікавою людиною. Коли вже повномасштабне вторгнення, то, ну, тим паче, як і застава мене, я вже працювала в такій сфері, можна сказати, що більш військовій. І ранком я прийшла на роботу, побачила своїх друзів. Це був, ну, це день для мене був, ну, надважливий, і він, ну, такий був. Зібрали всі мої друзі. І ми їх автобусами відправляли. Це такий жах, коли люди, котрих ти цінувала, з ким ти товаришувала, да, віддали своє життя. Кожен, хто має хоч якісь сили, повинен допомагати. Як ми там можемо якісь там здати позиції, десь там поїхати відпочивати, коли я знаю, що мої хлопці мерзнуть в окопах, да, вони там страдають, вони лежать в шпиталях там, з пораненням або ще щось. Ну як я це можу дивитися, да, коли частинка мого серця з ними? Да? Я допомагаю тим підрозділам, в котрих є наші нікопольчани. Буває таке, що поїдеш, там, з кимось домовишся, а з кимось не домовишся, і просто буває таке, їдеш і дивишся, там, от, допустим, один з наших там хлопців іде десь там по дорозі, і там виходиш і вносиш йому якусь коробочку смаколиків чи чогось там. Ну, зустрічаються у всіх напрямках. Взагалі нікопольчани, я не знаю, якої там бригади, якого батальйону, в котрої немає хоч одного там якогось нікопольчанина. Спочатку, от коли у нас були обстріли, я приїду до них і якось так, ну, як дівчинка їм там розказує, ой, там страшно, вона каже, ти що нас позориш? Ти сюди приїжджаєш і не боїшся, а там оце, коротше, так, не смій, ти не будеш нас позорити. Я думаю, та точно, ну, що це я там пацанів своїх позорю, ну, такого не може бути. Там зовсім по-іншому, вони більш відверті, більш такі добродушні, вони як діти, вони відкриті для спілкування, да? І там цікаві люди взагалі, і з вищою освітою, і це люди, котрі щось в житті своєму досягли. Дуже часто це свої кошти, кошти друзів, близьких, котрі кажуть, що я не хочу, щоб я роблю це від чистого серця, я не хочу, щоб бувало таке, що там тільки там вирішила щось збирати, раз там хтось дзвонить і каже, мені там вас порадили, і ось є кошти, я знаю, що ви там збираєте на то-то, то-то. Чи якась подружка за кордону каже, я тобі там допоможу закрити там. І машини ми передавали, і мавіки ці, ну, і рушниці купляли хлопцям. Багато чого робили. І я хочу сказати, що, ну, не важно, скільки там тон відправили. Ну, якщо там
практично кожну суботу ми їздили і великими машинами, і мікроавтобусами, і там і їздили, забирали машини, ремонтували. Головне, щоб це було, ну, справді їм потрібно і надважливо. Дівчатка з педколеджу допомогли нам, да, там смаколиками до Дня Святого Миколая. Ми ще збираємо на тепловізійний пристрій, і ось вони вклали вже свою частинку. Це перша частинка. Кожного разу до нас долучається все більше і більше якихось людей. Да? Може, і втомилася. Ну, по-іншому я не можу. Взагалі, я вважаю, що кожен може допомагати, да? І в цей час нам треба всім, наоборот, згрупіруватися, взяти себе в руки, да? Незважаючи на наші там постійні нікопольські обстріли, якусь таку смуту, якісь такі речі, котрі, на котрі потрібно закрити глаза і йти до своєї цілі. Да? У нас ціль у всіх одна – це перемога. І кожен якимись маленькими шашками, такими дрібними, може її наблизити.